Рада безпеки ООН сьогодні вдруге голосуватиме за проект резолюції про 30-денне перемир'я та припинення вогню у Сирії. Напередодні документ, який дозволив би поставити гуманітарну допомогу та евакуювати мирне населення з окупованої Східної Гути, заветувала Росія. Для ухвалення необхідні 9 голосів за і жодного вета з боку постійних членів Ради безпеки ООН – Росії, КНР, США, Великої Британії і Франції. Нагадаю, з 18 лютого у східній частині сирійської оази Гута внаслідок потужних авіаударів з боку проурядових військ, підтримуваних РФ, загинули щонайменше 500 людей. Східна Гута – це передмістя Дамаска, це один з останніх районів, які утримують повстанці. Понад 4 роки територія перебуває в облозі.